там є много дамі, ой, дамі, і мадамі, можна вас влюбляйся, це в легенді на таксі, будем прокатайся. Мені йо в таксі сажав, целовав немножко, із кармана вимімав 100 рублів брошка. І пішов мой мадам, бледний як сметана, литерочка роздував, 2 пустих кармана. Він заехав в чайхана, де хороший чача. Ой, що це? Ай, сатана, маленький удача. За столом сидим один, п'єм вино із рога. Вот такой народ грузин. Деньга очень много. Когда будеш на Кавказ, заходи, мой лавка. Будем кушать ананасами и другая травка. Ананас тоже травка, кстати. Нормально здесь. Вот помнишь, как в Орджоникидзе были? Помню. Еще мы ездили